не від Бога оцей чоловік, бо суботи не держить. Так реагували, коли ваш Ісус у суботу зробив грязово і ним відкрив очі сліпому. Не від Бога оцей чоловік, бо суботи не держить. Такі слова описують ставлення фарисеїв до Ісуса. Замість того, щоб дивитись на Його добрі справи, чудеса милости, на неймовірну силу над природою та визнавати Його Господом, вони дивились не на те, що Він... Замість того, вони дивились на те, що Він жив і чинив зовсім не так, як вони. Та вони не зважали Його. І замість того, щоб судити правильно Його слова, вони осудили Його, бо навчав Він інакше, ніж вони. Ісус представився як Син людський, про якого пророкував Даніїл, кажучи, йому було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його – панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Більшість фарисеїв не бачили і не могли навіть не на секунду уявити собі, що цей Ісус від Бога. Тим більше, що Він і Отець одне. Такі слова просто зводили їх з розуму. У них відразу руки тягнулись до каміння, щоб вбити його за таке. Христос їх розізлив своїми ствердженнями про себе. Він глибоко образив їх. Тому фарисеї завзято шукали в Ісусі будь-яку причину, аби лиш публічно знищити його репутацію і звільнитися від нього. Ісус сказав, що найбільша заповідь – любити Бога всім своїм серцем. А вони всім серцем своїм хотіли довести, що Ісус – безбожний, богохульник. Частіше всього вони намагалися це показати в тому, як Ісус вів себе в суботу. Субота була вельми щасливим днем для євреїв. Тому що субота – той сьомий день, який з закладення світу Бог освятив і поблагословив і назвав Шабат, що у перекладі означає відпочинок. І якраз те слово користується в писанні Суди, де в українському перекладі написано «субота» або «день суботній». Про нього написано «пам'ятай день суботній, щоб святити його». Тобто «пам'ятай день відпочинку» або «пам'ятай шабат, щоб святити його». «Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – шабат для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці». Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому благословив Господь Шабат, день відпочинку, і освятив його. Серед усіх днів тижня субота була найліпша, найщасливіша, найблагословенніша, тому що Господь з нею учинив свято. Відпочинок від праці та день спільного поклоніння. Протягом шести днів люди жили в найскладніших умовах. Фермери, тесляри, рибалки і бідні робітники, які працювали на них. Трудились вони із самого ранку до вечора, щоб було за що жити. Не було пенсій, ані ніяких державних програм охорони здоров'я. Вже у дуже ранніх роках сини та дочки працювали разом з батьками та дідусами на підтримку сім'ї. Людям важко жилось. Це був результат гріха, плід прокляття. Але Бог по великій благодаті Його подарував Ізраїлю шабат. Після шести днів праці прийшов день відпочинку. Чоловіки, жінки, діти і навіть тварини з нетерпінням чекали на цей день. Коли не треба було нічого робити, та коли батьки розповідали своїм дітям про великі дела, що Бог був зробив з ними, і співали йому хвалу. Ці
Це тижневе свято відрізняло євреїв від інших народів. Воно освячувало їх. Та Ізраїль прославив свого Бога святкуванням цього шабату. Коли народ відпочивав у Господі і тішився ним, і не своєю працею. Але коли народ почав зневажати цей день, що Бог для них створив, тоді вони самого Бога почали зневажати і робити для себе своїх божків. І якраз за таку зраду, за такий бунт, Бог підніс їм свою руку, щоб порозсипати їх по краях та розпорошити їх серед народів. І логічно, що після того, як Бог помилував їх і обновив народ, збирав їх разом, люди стали дуже уважними, щоб вони знову не знехтували Господнім днем відпочинку. Через це з'явилась така група, як фарисеї. Багато з них були шановними людьми. Вони вважалися релігійними фахівцями та захисниками культури та істинної релігії. Намагаючись оберігати Господній день відпочинку, вони писали сотні правила, як його дотримуватись. В шабат не можна було працювати. Косити траву – то праця. І, відповідно, це заборонялося. Але якщо людина ходила по траві, то вона могла зламати ту траву. І це, по суті, те саме, що і косити її. Тож, логічно, і заборонялося ходити по траві. Вони так вважали. І так вчили інших людей думати. Фарисеї перетворили Господнє свято відпочинку на важкий тягар. Що не можна робити? Що не дозволяється? Що забороняється? Який це відпочинок? Люди боялись, переживали без перестанку, щоб випадково не порушити закон. В шабат, казали фарисеї, не можна запалити чи погасити вогонь, бо це є вчин праці. Навіть свічку не можна було здути у суботу. Якщо була пожежа в хаті, не можна було навіть виносити одяг з неї. Але якщо вдягнути весь той одяг на себе і вийти, то це не рахується. Можна було зав'язати вузол, але тільки такий вузол, що можна було однією рукою розв'язати. В шабат можна було плюнути на камінь, але якщо плюнув на землю, то це вже порушення. Бо так можна робити будівельне місиво. І це явно праця. І тому фарисеї спостерігали за Ісусом і перепитали точно, як Він відкрив очі сліпому у суботу. Їм не важливо було, що Ісус врятував чоловіку життя. Їм важливо було махнути пальцем і сказати: «Ха-ха, я вам сказав! Це не безбожний чоловік! Дивіться, бачите, він шабат не держить!» Він плюнув на землю. Ось на що здатне людське серце. І така сама атмосфера була тоді, як Тарас прочитав, коли якось у суботу Ісус проходив пшеничним полем, а учні по дорозі почали зривати колоски та їсти зерно. Дехто з фарисеїв запитав Ісуса: «Поглянь, чому вони збирають зерно? Хіба закон Мойсеїв не забороняє робити це у суботу?» Тут важливо розуміти, що Ісус добре знав, про що йдеться мова. І, скоріше всього, то Він фарисеїв ловив на гарячому, а не вони Його. Він зрозумів, що вони хотіли знищити Його не тому, що Він дозволив учням зривати колоски у суботу, а тому, що Бога Отцем Своїм назвав, і тим самим ставлячи себе на рівні з Богом. А у відповідь Ісус не захищав дії учнів, кажучи, що вони не порушили закон Мойсея. Замість того, Він відповідає на їхні звинувачення своїм звинуваченням, що це вони своїми людськими правилами знечистили Господній день відпочинку. Може здаватись, ніби ці суперечки щодо шабату були не дуже важливі, але то не так. Дійсно, в результаті цієї зустрічі має велике значення і сьогодні. Він показує, як виглядає богоприємне святкування шабату. Ісус не оголосив припинення свята.
Він збільшив та уточнив важливість сьомого дня. Він відкрив людям своїми словами та власним прикладом, як треба дотримуватись шабату. Різниця між фарисеями та Ісусом була в тому, що фарисеї не могли, як в Америці кажуть, бачити ліс через всі ці дерева. Тобто, коли читали Святе Писання, вони бачили одні заповіді, а саме серце заповідей пропустили. Ісус зрозумів, що не лише букви та слова на папері, а також, що за ними стоїть Всевишній, дбаючий Отець. І що закони мають навчальні принципи, які спрямовують життя людини. Ось фарисей міг вважати себе праведним в законі, якщо ніколи нікого не вбивав і не вчинив перелюб. Але Ісус показав, що таке розуміння закону недозріле. Ваш Господь сказав, що кожен, хто гнівається на брата свого, вже винен в убивстві. Та кожен, хто на жінку подивиться з пожадливістю, той уже чинив з нею перелюб у серці своїм. Для книжників та фарисеїв суть четвертої заповіді була «Не роби жодної праці». А коли Ісус читав закон, Він бачив принцип, що стоїть за цими словами. «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». Та оці слова дали йому розуміння, щоб розтлумачити слова «Не роби жодної праці». Він зрозумів і навчав інших, що можна припинити всяку працю в той день, але при тому не дотримуватись святості шабату. Ісус та інші, наприклад, храмові священники, могли пам'ятати день відпочинку та святити його, навіть якщо в той день працювали. Фарисеї були настільки прихильні до традиції і правил щодо праці, що вони порушили сам принцип і суть святити Господній день. В 13 розділі Євангелія від Луки написано про те, як Ісус зцілив жінку. Туди озвався старший синагоги, обурені, що Ісус уздоровив у суботу. І сказав до народу, є 6 день, коли працювати належить, приходьте туди та уздоровлюйтесь, а не дня суботнього. А Господь відповів і промовив до нього, лицеміре, хіба ж не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола чи осла від ясл і не віде напоїти? Чи цю дочку Авраамову, яку сатана був, зв'язав 18 ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут? А як він говорив це, засоромились всі його противники. Ось така дуже незмінна практика лицемірів. Дозволити собі свободу в питаннях, що мають найбільші наслідки, а приділяти пільну увагу поверхнім обрядам. Зазвичай такі зовнішні обряди більш суворо дотримуються, тому що набагато легше, коли ваш обов'язок перед Богом полягає лише в тілесному богослужінні. Бо як не важко, як не складно, але це у ваших силах виконувати. А любити Бога всім своїм серцем – це просто надприродне поклоніння. Для цього необхідно, щоб сам Бог вчинив чудо, забрав у вас кам'янисте серце і дав вам нове нутро, яке прагне Його. І це точно не у ваших силах. Ви потребуєте великого, милостивого Бога. І в цьому та славна добра звістка. Ісус, який промовив, на мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати в Богі. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрачним прозріння та відпустити на волю помучених. Ось, відвічний Бог полишив свій небесний трон і спустився до вас. Не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Ісус, ваш Цар Слави, пропонує справжній відпочинок. Відпочинок набагато вищий,
за той, що знав Мойсей та Давід. І, звісно, набагато краще, ніж будь-який відпочинок, який фарисеї могли пропонувати. Якраз перед тим, як докаряв їх за їхнє недотримання Господнього дня, він оголосив: «Прийдіть до мене, усі стручені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Шабат – це благословіння, це спокій, відпочинок, це не обтяження, не страх. Господній день для того, щоб чинити добро, визволити та відпустити помучених. Шабат для того, щоб прославляти Творця, збиратися разом з Божим народом, радіти вашим царем. Та Ісус дав вам власний приклад цього, як написано, звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги. Він не святкував сам. Господній відпочинок – кооперативне свято. Ви поширюєте, ви величаєте Божу хвалу, збираючись разом, співаючись разом. І слухачі свідчення інших про те, що Бог робив серед вас на цьому тижні. Шабат – це день для приєднання ваших голосів у спільному богослужінні. Написано, що дехто із фарисеїв запитав Ісуса: «Поглянь, чому вони збирають зерно? Хіба закон Мойсеїв не забороняє робити це в суботу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли він і його супутники зголодніли? В той час, коли первосвященник був Авіатар, Давид зайшов до Божого дому та з'їв священні хліби». Перше за все, Ісус направляє їх до Божого Слова. Хіба ви не читали? Він говорить до фарисеїв та книжників і каже: «Ви перевершуєте всіх у тому, що знаєте і читаєте, і дотримуєте всіх тих заборон. Для вас релігія полягає в тому, щоб робити все, що записано у ваших книгах. Але чи ви ніколи не читали Божу книгу?» І так, напевно, говорить Господь до вас сьогодні. Хіба ви не читали? Добре знати всі ваші традиції, яку роботу можна робити в неділю, яку не можна, що можна пити, їсти, курити, і що не можна. Це одне. А знати і любити, і покладатись на Боже Слово – це зовсім друге. Можна уявити, що вони почули, коли до них Ісус говорив. Хіба ви не читали, що Давид зробив? Ви не знаходите в ньому вину, бо він був Божим помазанцем, царем, і йому дозволив священник храмовий. Але я кажу вам, що я той цар, про якого Давид співав, і якого мріяв бачити. Я вічний первосвященник нового добра. Ще більше я за ваші святі грам. І ви хочете мене звинуватити в тому, що шабат не держу? Це смішно. Вони просто в шоці були. Як може чоловік таке говорити? Але Ісус мав наміри не тільки відстоювати свою позицію щодо Господнього дня, а хотів ще й говорити про те, що дійсно турбувало їх. А наступні його слова були глибоким і дуже сміливим, надзвичайним ствердженням. Ісус додав: «Відпочинок Господа створений для людини, а не людина для Господнього відпочинку. Тож Син людський – Господь і над шабатом». Що означає «Господь і над шабатом»? Шабат був заснований на тому, що Бог творіння спочив на день сьомий і освятив його. Та коли Мойсей повторює закон другий раз, він каже: «І будеш пам'ятати, що був ти рабом є в єгипетському краї, і вивів тебе Господь Бог твій звідти сильною рукою. Тому наказав тобі Господь Бог твій святкувати Господній відпочинок». Стверджувати, що ти є Господом над шабатом, це стверджувати, що ти є Господом над створінням і над визволенням з рабства.
Він ставить себе на рівні з Богом. Цей святий день відпочинок – це не є щось, що можете бачити. Його не тримаєте і не приборкаєте. Це Господній день. Шабат йому належить. Він його створив і сам скаже, що це таке, для чого і як його святкувати. Не можна собі дозволити взяти шабат під ваш контроль, щоб нав'язувати свою волю йому. Відпочинок Господа створений для людини, а не людина для Господнього відпочинку. Церква не формує шабат відповідно до особистостей своїх членів. Ісус через свій шабат формує вас і змінює ваші особистості, щоб ви стали благословенними. Вони так ненавиділи його за таке вчення, аж хотілося його вбити. Далі написано: «І він знову до синагоги війшов, і був там один чоловік, який мав суху руку, і щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у день відпочинку того уздоровить. І говорить до чоловіка з сухою рукою: «Стань посередині!» А до них промовляє: «В шабат ходи це робити добре чи робити лихе? Життя зберегти чи погубити?» Вони ж мовчали. І споглянув він з гнівом над них, засмучений кам'янилістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: «Простягни свою руку!» І той простяг. І рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. Який вражаючий текст! Тут Ісус держить шабат і ходить до синагоги брати участь у спільному поклонінні. Він бачить інваліда та співчуває йому. З іншого боку, фарисеї, яким байдуже, що чоловік не може нормально жити. Вони хочуть лише звинуватити Ісуса. Ну, можливо, про них Ісус пізніше сказав: «Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя із подостатком, щоб мали». Ісус міг би тихенько сидіти і не скандалити, але він не відвернувся від шансу публічно демонструвати не тільки свою божественну владу, а ще й глупоту та ненависть людей, які противились йому. То він говорить до чоловіка з сухою рукою: «Стань посередині!» А до них промовляє: «В шабат ходи це робити добре чи робити лихе? Життя берегти чи загубити? Чи погубити?» Їхні серця такі кам'янисті були, що не могли нічого навіть на це сказати. Тоді Ісус за них відповів і показав, що саме годиться в суботу робити. Робити добре і життя зберегти. Він зробив для чоловіка те, що закон для нього не міг робити. Він зробив для чоловіка те, що фарисеї і їхні правила не могли робити. Він зробив для чоловіка те, що він сам для себе не міг робити. І іронія в тому, що фарисеї ж негайно пішли та показали, що саме не годиться робити в суботу. Робити лихе і радитись, як погубити чоловіка. Іншого разу, коли вони обурювались, що Ісус не держить Господнього відпочинку, він відповів їм: «Отець мій працює весь час безперервно, то я мушу так працювати». Цікаво, чим зайнятий отець? Що він робить? Після створіння Господь спочив, але ненадовго. Коли згрішив Адам, то зіпсував всю людську природу, і Бог припинив свій відпочинок, став і створив для Адама і Єви одяг, щоб накрити їхній сором. І так Бог почав нову працю свою. Праця відкуплення, праця нового створіння. Ісус прийшов звершити ту працю.
стати для вас новим, досконалим відпочинком. Ви берете участь в тому славному відпочинку, коли перестаєте намагатися своїми добрими справами заслуговувати Божу милість. Та коли довіряєте Христу зі своїм життям. Це велике, остаточне значення шабату. Ви були полоненими, рабами гріха, дітьми гніву, боялися смерті, мучені нечистою совістю, обтяжені Божим святим законом, що не хотіли і не могли дотримуватися. Але Ісус прийшов і своїм святим життям і дорогоцінною кров'ю відкупив вас і сильною рукою вивів вас із дому рабства. Він обмив вас і дав вам стати дітьми Божими, возлюбленими. Він забрав вас, забрав у вас страх і сором, і за вас догодив Отцю. Він став для своїх братів і сестер блаженним відпочинком, став вашим шабатом і дає спокій вашим душам. Колись вже не буде днів, сонце і місяць не будуть потрібними, тому що Господь Бог буде вашим світлом. Буде лише шабат. І ніякого іншого дня. Але поки не повернувся за вами Христос, ви будете мати спокій тільки у вашій надії та довіри Ісусу. А до того дня пам'ятай шабат, щоб святити Його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день 7 відпочинок Господа Бога твого. Нехай світиться у вас день Божого відпочинку. Шабат – особливий дуже день. Він вимагає від вас час і планування. Це день поклоніння Ісусові Господеві відпочинку. День приносити Богові пошану. Нехай цей день, який святкуєте нині в неділю, буде справжнім святом. Тому що ваш цар воскрес в недільний день і подарував вам справжній відпочинок. Беріть із нього приклад. Майте сміливість в цей день відпочивати від своїх численних справ. Ходити на святі збори разом з братами і сестрами, прославляти вашого доброго Бога. Читайте Боже Слово. Веселим співом заходіть в брами Його. Нехай все, що робите в цей день, буде присвячене Богу вашому, котрий дав це свято на благословіння вам. В день Господній, тим, що ви робите, і тим, що не робите, ви показуєте, що Ісус – ваш скарб, а не плоди вашої праці. Не переживайте не за що в цей день. Ваш Ісус могутній та вірний. Відпочивайте в Його обітницях. Робіть добро, збережіть життя, будьте милостивими до інших, говоріть правду, співчувайте ближньому, будьте благословінням сусідам вашим. Нехай Бог вповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у слави у Христі Ісусі. Знайте, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його. Нехай ваша любов примножиться ще більше та більше в пізнанні і всяким дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодовів праведності через Ісуса Христа, на славу та на хвалу Божу. Амінь.